Go! Будь ласка, друзі. Значить, отже, у нас перше запитання, яке було тут в нашому. Ну, принаймні, я читаю технічне завдання, яке от, значить, ідея. Максим Анатолійович, чи можна ще раз зробити, що ви провели пару разом з Іриною Олегівною? Думаю, ви багато цікаво можете розказати. На першому курсі ви так робили. У вас міцна сім'я, можна розказати, як події війни відбилися на вас, згадати мить розлуки, розказати про ваші почуття. Чи спілкуєтеся ви, як часто, як дитина реагує на це, ну, щось подібне. От, значить, і подібне було запитання пізніше. Як повномасштабна війна вплинула на вашу сім'ю? Тобто, я думаю, що все це значить, в один бік ви постріли, так? Тому я копіюю цей текст у чат, от, для того, щоб нас, так сказати, ми мали, як це сказати, конспект, так, і орієнтувалися на запити аудиторії. От, зараз прикрию двері, заважаю. Давайте, Ірина Олегівна, ви як ексклюзивна персона тут, ви стартуйте і більше говоріть, тому що вони у них від моїх слів вже вуха болять, я думаю. А ні, я зрозуміла, що у вас тут чоловіки починають говорити, жінки вже так, потім. У вас міцна сім'я. Ну, я вам можу сказати, що подібний, скажімо, ну, гірше в своїх стосунках щодо своєї сім'ї, я маю на увазі в плані, як це сказати, розлуки і туги за своєю сім'єю. Я, ну, хіба що більшу кризу я відчував тільки, коли у моєї дружини виявили пухлину мозку, і я боявся втратити її взагалі. Тобто, ну, от, в принципі, подібної проблеми, як зараз оця розлука несподівана на цілих, скільки ми не бачились, так, от, до літа, скільки, ну, місяців 6, так? Ні, ну, менше. 5. Ну, да, мабуть. 4. Ну, давай порахуємо. Березень, да, це був березень. Угу. Ну, от березень весь ми вже не бачилися, квітень, травень. Чи... Ну, так, да, 6, все правильно, 6 місяців, да. Півроку. Ну, щоб для порівняння, ми ніколи не розставалися довше, ніж на місяць. І єдине це раз, це було, коли вже в свій час в Британії був якраз я. От, значить, то тоді я поїхав в Кембриджський університет. Це був привід найприкольніший, просто погуляти, побувати, поспілкуватися, позбирати в бібліотеці, значить, джерела. От, то дружина залишалася вдома, і це було жахливо. Розлука мені отруїла всю поїздку. Перші 2 тижні були найгіршими. Мені не хотілося нічого, мені хотілося бігти через Ла-Манш, пливти там, бігти по воді. От, і що цікавіші я речі бачив, то мені було гірше і неприємніше від того, що я не можу поділитися зараз цими враженнями і відчуттями з найближчої людини. От. Другі два тижні було легше. Чому? Хто як думає? Тому що я вже жив... Звикли? Ні, я жив перспективою повернення. Я не звик. Це я зараз починаю звикати і не хочу звикати. Ну що, знаєте, безумовно, всі ми біологічно, дорослі люди, здатні жити без одне одного. Це дуже важлива теза. Є стосунки як залежність, то це неправильний підхід, коли людина каже, я без тебе не можу існувати, там далі, світ не міг. Це неправильний підхід. Тут це питання вибору. Я хочу бути з цими людьми. Не те, що я не можу без них. Я можу, і вони можуть без мене. От. Вони без мене виживуть цілком. Вони в безпечнішому місці. Але тут момент, коли ти обираєш стосунки, ти обираєш близькість, ти обираєш єдність. Тому отаке. Тому, ну, я не знаю, міцна, не міцна сім'я. Для мене, ну, я не люблю голосних слів. Це хай інші говорять, так? Як то кажуть, хвали мене, моя губонько, так? Але, ну, для мене це, от, це в цій війні розлука із сім'єю, ну, найбільша поки моя втрата, якщо не рахувати такого важливого етапу, як втрата тестя, я думаю, що можливо, ну, як Ірина Леєна, може ви з цього почнете? В принципі, ні, я хочу почати з хорошого. Я хочу почати з мрій.
В нашій сім'ї була, ну і надіюсь, ще є така традиція. На Новий рік ми обов'язково якби дякуємо, да, за все хороше, що в нашій сім'ї відбулося, і ми обов'язково це записуємо. Наприклад, ну там я не знаю, там ми кудись там з'їздили, чи там не знаю, якась важлива зустріч була в нашому житті. Не знаю, щось там гарне подивилися, там почитали. Ну, якби от ми на Новий рік, новорічну ніч, це основне наше заняття, це де написати, згадати, що в нас було, продивитися, не знаю, фотографії і подякувати, ну, за те, що от, ну, от таке хороше все було в цьому році. І наступна частина – це, звичайно, помріяти. Мріяти я люблю, я з дитинства цим займаюсь, і ми обов'язково мріємо. Звичайно, це мрії такі, якби поставити ціль, да, от на наступний рік, і намагатися досягти її. І от однією з мрій було покращити англійську мову і подорожувати. І, знаєте, от сьогодні я вітала знайому українку з днем народження, і я вже побоялася їй писати «здійснення мрій», бо в моєму житті ці мрії здійснилися. Але я, чесно кажучи, ніколи не думала, що це буде саме, ну, якби, да, в такому напрямку. Я подорожую багато тепер. Да, ми побували в Польщі місяць, в Голландії місяць, і зараз уже в Британії, ну, вже багато. Як ви розумієте, англійську мову я вивчаю. Да? Improve English every day. Хочу я того чи ні. Да. Хоч я того насильно, чи насильно, ні. Насильно, примусово. І тому, да, коли я розказала про це, ну, host family, оця, яка нас приютила, да, у цій сім'ї, то мені господар каже: так, що ти там ще записувала? Про що ти там ще мріяла? Що нам ще чекати і чого боятися? Тож, ви знаєте, я з того часу перестала мріяти. Якось уже, якось, я зрозуміла, що треба просто, ну, от, живеш, як живеш. Ні, я не говорю, що треба перестати мріяти. Але, знаєте, якби після цього я зробила висновок, що інколи треба боятися своїх мрій. Або бути готовими, що вони здійсняться, здійсняться, да? Вибачте, не філолог, здійсняться зовсім в несподіваному, да, ключі, несподіваним шляхом. І, звичайно, а ми прокинулися, як і всі, того ранку, о 5-й ранку, від вибухів. І так як ми жили на ХТЗ, то, звичайно, все це було дуже поряд з нами, бо це був Чугуїв. І наступна бомба взагалі прилетіла в сусідній двір. От, і ми бачили, що це дим, полум'я, усе бачили. Ну, на що це так писати про це все тут, я взагалі ніхто. Ну, це я далі скажу. От. І коли ми все це побачили, ми ще, нам ще вистачило розуму сходити з малою дитиною, подивитися в цей сусідній двір, що ж там трапилося. Да, і в мене вже тоді, якби в той перший день, в мене вже, ну, якби, вже була думка про те, що треба їхати, бо це дитина. Материнський інстинкт. От коли у вас будуть діти, ви це зрозумієте. Якби я дуже люблю, да, свою країну, я люблю медицину, і в мене досі ну, є такі думки, що от якби в мене, да, не було дитини, я б лишилася і да, пішла б, не знаю, там на фронт допомагати, ну, от, в плані медицини. Але коли ти маєш дитину, якби життя трошки воно інше, по-інакшому до цього ставишся. І тому я з самого початку почала говорити Максиму Анатолійовичу, що нам треба їхати звідси як можна швидше. Але ми всі не вірили в те, що це правда, і ми думали, що, ну, якось, да, от день-два і все це якби пройде. От тому ми ще почекали 5 днів в підвалах, в, да, ну, всі, хто лишились і це все переживали, я думаю, вам це все розповідати не треба. Як ми їхали до вокзалу, і я ж кажу, я боялася підняти очі з машини, бо все це воно якби вибухало з, ну, якби поряд, да, оці всі вибухи чулися, і все це видно було. І я зрозуміла, що, ну, найперше я маю зберегти дитину.
Я думаю, що всі ви чули цю пісню Могилевської. В мене досі от сльози на очах, що як от покинула чоловіка, щоб зберегти сина. І от, мабуть, це ну, якби, да, ну, девіз мій. Я розумію, що да, ця розлука вона дуже важка мені, тому що Максим Анатолійович правильно сказав, ми не розлучалися, майже не розлучалися. Нам настільки було добре разом, що я, от в мене був оцей страх якийсь дитячий, що от все це може колись припинитися. Оце щастя, яке в нас зараз є, що його щось може зруйнувати. Можливо, це да, якісь передчуття, чи хто його знає. Я ж кажу, я вже боюсь якби, своїх думок, своїх мрій, усього цього. І да, я згадую ну, ту дорогу важку, ну то все неважливо. А оцей момент, да, коли ми от стоїмо у Львові в цьому довгому сірому коридорі, темному, 8 годин підряд з малою дитиною, це, звичайно, було дуже складно втиснутися в ту електричку. Але ну, якби найтяжче було це зрозуміти, що вже от все, якби от від цього моменту вже якби наша сім'я, ну можна сказати, вона якби разом, але вона окремо. І далі всі. Всі питання, які треба вирішити, всі рішення, які треба прийняти, мені треба це робити. Я не чоловік, я не звикла цього робити ну, якби в нашій сім'ї. Да? Ми можемо там ну, разом приймати рішення, але ну, таке щось дуже важливе, я не, ну, не звикла цього робити сам. Але, да, але зараз я розумію, що на мені дитина, на мені батьки Максима Анатолійовича, бо мої лишилися в Кіровограді на той момент. От, і якби ну, от, і далі, от в мене дуже доросле і самостійне життя, повне, ну якби невідомо, всього невідомого, і да, не знаю, що ще сказати. І от з цими відчуттями ми розсталися. Але що допомагає ну, якби зберегти сім'ю, ну це те, що да, найперше, це ті стосунки, які були до, да, до розлуки. І це гріє, бо да, любов, коли якщо вона була, якщо були нормальні стосунки, то звичайно, ну звичайно, хто вам ще не говорив, але відстань це перепона все одно, це свої труднощі, але якби як над усім треба працювати. І да, як взагалі ну, над стосунками треба працювати, так і над стосунками, які. На відстані над ними треба працювати ще більше. І тому, ну, от що ми робили? Ми старалися, да? Не завжди виходило, але ми старалися там кожного ранку зідзвонюватися, коли в нас сніданок, і коли в Максима Анатолійовича сніданок. І от, ну, вроді би, як сидимо за одним столом, і ми можемо побачити один одного, поспілкуватися. В мене тоді ще були вільні хвилини на український номер, і завжди, коли в мене була можливість, я дзвонила, і ми вирішували багато питань, тому що ну, все одно, якби, да, звичайно, рішення приймала я, але мені було з ким посвітуватися і ну, якби не віддалятися. Я не знаю, що ще. Мабуть, краще да, по питанням вже далі піти. Будь ласка. Так, ну, давайте, так, направляйте нас, бо ми тут можемо довго звучати. Ага, от тут запитання, дякую, Яно. Ви плануєте залишатися в Англії всією сім'єю? Це складне питання. Стосовно, да, я не знаю, хто з вас в Україні, хто, можливо, за кордоном. Ті, хто за кордоном, вони знають, що наші спеціалісти там нікому не потрібні. І наші дипломи, оці всі, що Максим Анатолійович написав. Я теж, коли це все да, захистила дисертацію минулого року, я думала, ну все, в мене життя розплановане, я все контролюю, все буде класно. І я просто працюю зі студентами, мені це дуже подобається. Я хотіла якусь спеціалізацію взяти і як все. І, ну, і жити спокійно, жити сім'єю, жити повним життям. Але, ну, от, бачите, сталося інакше. І от що я вам скажу. От була я да, в Польщі, значить, там трошки легша процедура, щоб дібратися до медицини. Ну, і взагалі до якогось спеціаліста, який дипломований, я маю на увазі. Да? Тобто cleaning lady, там, я не знаю, міняти памперси і так далі. Це, в принципі, можна влаштуватися, тут не треба великого ума. Польську дуже швидко ви починаєте розуміти на слух.
Ну, говорити треба більше місяця. Ну, якби, щоб почати говорити, да, то треба трошки більше часу. Але от, щоб їх розуміти, мені вистачило 2 тижні. Я попросилася ну, якби сидіти на прийомі з лікарем. Я просто слухала. І мені цього було досить, що я вже їх розуміла дуже добре. Ну, принаймні, от всі медичні ці розмови для мене були зрозумілі. Але щоб там стати лікарем, то треба, як завжди, здати іспит з мови на досить високий рівень. І тоді вони відмінили ці іспити з медичної галузі. Якби в них найлегше стати насправді зараз лікарем. Але просто ну, багато понаїхала, тому я не знаю, наскільки це, чи взагалі там щось комусь вже вдалося, я не знаю. Тому що на той момент, що я була місяць, і скільки я билася, просилася, то все, що мені було доступно, це, як завжди, дом престарілих і памперси. От, тому я вирішила їхати далі. От, і плюс мені я дуже тоді боялася, бо якось Польща тоді з Росією теж якось так вони почали спілкуватися на повишених. Я зрозуміла, що це не те місце, де я відчуваю себе захищена. Два Тому фактори там спрацювали: обстріл Яворівського полігону за 15 кілометрів від кордону, і те, що Байден тоді, пам'ятаєте, з'явився в Польщі і почав дуже сильно, дуже різко коментувати політику Путіна. Да, тому я зібралася буквально за ніч. Да, ви знаєте, я ніколи таких рішень не приймала так швидко в своєму житті. Але коли ці проблеми, ти бачиш, якби в собі, не можу сказати, що це в собі, але потенціал взагалі, да, людського організму, людського мислення, готовності, я не знаю. І от якби ввечері ми вирішили, і вранці ми вже з сином їхали в автобусі в Голландію. Батьки Максима Анатолійовича лишилися в Польщі. Вони вирішили, що ну, там їм буде краще. От. І взагалі, якщо тут ми їхали, ми знали, до кого ми їдемо, там ми їхали просто їхали, не знаємо до кого. Але я ж кажу, скрізь добрі люди, і мене це просто дивує, і я дуже вдячна за це. Ми жили теж у сім'ї, яка нас приютила, але по дорозі ми вже оформлювали візу на Британію, треба було чекати місяць, тому якраз ми там і жили. Я скажу, що, наприклад, в Голландії там взагалі не визнають наших дипломів. Ніяк. Тобто, ну, якби треба здавати мовний іспит і просто вчитися з нуля. Тому все те, що всі мої досягнення, вони взагалі там нікого не цікавили. І все, що я, ну, звичайно, да, на всяких там клінінгах і в цьому там можна було працювати. Мені було цікаво все ж таки медицина, і я. Мої господарі допомогли мені. Я волонтером попрацювала трошки в, як вона називається, власне, клініка, у онкологія дітки, з дітьми онкологія. І вони якраз на той момент вони брали дуже багато діток, не пам'ятаю, може 50 осіб хворих, дуже хворих, яким потрібна була операція. Вони брали з України і безкоштовно. Ці дітки в них знаходилися 3 місяці, і тому їм потрібні були викладачі. Що в Голландії дуже добре, це те, що в них друга мова – це англійська, тому в них всі, абсолютно всі розмовляють англійською. І я могла якби, ну, трошки допомогти і в той же час побачити, ну, якби медицину, да, от трошки побути в цьому середовищі. Це те, що мені дуже сподобалося. Але я ж кажу, там перспектив взагалі ну, ніяких. Тобто ну, ці робочі спеціальності. Коли я приїхав в Британію, мені сказали, да, що перспективи є, але це теж дуже-дуже довго. Мені треба здати мовний іспит на дуже високий рівень, це ну, майже C1. Ну, тобто, не знаю, в мене його немає. У мене, я так себе оцінюю, ледь, ну, мабуть, D1, але не більше. Потім треба здати 2 іспити з медицини і потім отримати реєстрацію. І потім ти не лікар, а такий, типу, дежурант, там, я не знаю, щось таке. Але якщо ти хочеш бути, ну, типу, оцим їхнім general practitioner, оце, типу, нашого терапевта, то треба ще після цього всього повчитися ще 3 роки. Тому це дуже-дуже складний і тяжкий шлях. Я все-таки, я постійно подаю, країна дуже повільна. Подаєш оці аплікейшени, вони відповідають десь через місяць, і от затягується процес влаштування на роботу, ну, на більш-менш якусь нормальну. От зараз я влаштовуюсь в госпіталь на роботу, це вже 2 місяці. І теж, значить, що це може бути? Всякі асистенти.
От зараз мене беруть на assistant of фізіотерапіст. Ну, тобто там, от, як вони описують, це спортивний зал, це якби люди, які після операції, от їм треба почати ходити, і оцим от займаються. Але це все-таки, ну, більш-менш медицина. Бо наразі я не змогла довго чекати, мене вже просто, мене дах рвало тут, я не можу просто так сидіти. Я активна людина, я звикла, що в мене мало часу. А тут якби часу багато, і культура зовсім інша. І я все-таки шукала роботу, і в мене зовсім поряд тут є будинок престарілих, і все-таки я пішла туди працювати. Чи робота не така вже й погана. Але це, звичайно, не студенти і не медицина. Але, ну, це люди і гроші. От, тому сказати, чи хочу я тут лишатися. Ну, шлях дуже довгий до того, да, щоб хоча б почати те, що в мене, чого в мене було багато в Україні. Тому я не можу сказати, що я хочу тут лишатися. Але я розумію, що і повертатися поки що мені нема куди. Ну, тобто я не можу гарантувати безпеку дитині. Да, задля чого я приїхала? Задля того, щоб дитині гарантувати безпеку. Оце те, що в мене є. Тому мене всі питають, чи буду я повертатись. Я не знаю. Я не знаю. Я вам розказала от те наразі, що ми маємо. Про що ми мріємо? Звичайно, про те, щоб сім'я була разом, бо це, ну, дуже необхідно. І для нашого сина це необхідно, бо батько, це має бути не тільки по відеозв'язку 15 хвилин на день. Да? Це має бути людина, яка поряд з тобою, яка допомагає, яка підтримує, там, я не знаю. І я розумію, що це теж дуже важливо. І ми намагаємося вирішити це якось питання, але як буде далі, от чесно, я не знаю, я не мрію. Я не знаю. Які ваші плани, Оксана Анатолійовича? Мої плани такі. Я хочу поїхати написати книжку. От. Все починалося із того, що от ця війна, розлучивши мене із найближчими людьми, вона зруйнувала взагалі весь мій хід життя. Взагалі всі мої цінності і уявлення про те, що таке розпоряджатися собою, що таке, ну, тобто, ну, жити от в такому повноцінному, в смислі людей середнього віку, які мають найбільший рівень свободи. Ми вже не діти, водночас у нас ще немає таких якихось потужних хвороб і так далі, тобто ми відносно мобільні. У нас інтелектуальна професія, яка дозволяє нам не сподіватися її конвертувати у щось. Відповідно, це от з 2008 року і до 24 лютого, це от я не можу сказати, що я, ну, була на світі щасливіша людина, ніж я. У мене були якісь моменти, але все можна було, я маю на увазі, ну, тобто, який трошки такий мінімально якось давався знаки, так, криза середнього віку. Якось я ставив собі за запитання періодично так мляво. Типу, ну, от ти дуже щасливий, все у тебе гарно, але, в принципі, буде у тебе в житті щось відбуватися іще чи ні? От. І... Але це все, ну, це не те, що, знаєте, там, от хотілося напитися і щось. Тобто, це, я ж кажу, я людина сангвінік, це, знаєте, те, що не тоне. Йому завжди все фіолетово, і він все, так сказати, ну, все сприймає легко. Можливо, легше, ніж хотіли би інші від нього. От. Тобто проблем немає у нього. Всі проблеми, якщо є з ним, то у інших людей. Таке ясне сонечко. От. А тепер раптом все поламалося. От. Я все життя жив у Харкові і пройшов теж еволюцію ставлення до цього міста. Особливо, от Ірина Олегівна підтвердить, 14-й рік відіграв серйозну роль. Тобто у мене ще були якісь там, знаєте, думки, але це перспектива втрати, знаєте, вона настільки змусила все переосмислити. Плюс, як ви зауважили, той же самий Кернес потужно доклався все-таки за останні ці 8 років до розбудови Харкова. І це дійсно реально стало європейське місто. От про це, до речі, скажіть, Ірина Олегівна. Да, я вам скажу, що от, багато ще,
Тепер я подорожую, я багато бачу і є з чим порівняти, то я скажу, що Харків це не просто європейське місто, це суперєвропейське місто. Якщо ми взагалі порівнюємо, наприклад, з Британією, то ну, коли вони мене питають, вам подобається оце те, що ви бачите? Кажу, ні, ну так, звичайно, але я ж знаю, що таке гарно, що таке чисто, що таке ну, от, свіженький асфальтик скрізь, що таке гарні квіти. Це все, ну, це все реально, це все було в нашому місті. І наше місто зовсім не уступає ну, от, да, тій же Польщі, де ну, гарніше, я скажу, гарніше, ніж от в Британії. А, ті ж Голландії, в якій теж дуже гарно, але ну, да, там будинки дуже гарні. От, це те, що мені подобається, ну, дуже подобалися ці канали. В них багато тюльпанів. Ми якраз були от в той момент, коли в них був сезон тюльпанів. Але Харків їм зовсім не уступав. Але скажу, коли я приїхала в Британію, то мені взагалі в мене був якийсь шок, де я? Потрісканий асфальт, квітів нема. Все якесь таке, ну я не знаю. Ну, це, я живу в старовинному, дуже старовинному місті, якому більше, у нас є касл, замок, якому більше 1000 років. Тобто, ну такі, знаєте, музейне, дуже музейне місто. Але ну, от сказати, щоб це було гарно, от я не можу сказати. От реально, ну, в нас було місто дуже зручне, що ти мав на рахунок метро, ти міг дібратися куди тобі потрібно. Було все необхідно, ти міг купити все, що тобі треба. Тут взагалі, я не знаю, слово, три слова я тут вивчила. Буквально в перші дні. Це wait. Тому що тут нічого не відбувається швидко. Ти чекаєш, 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 я не знаю, місяцями, все чекаєш місяцями. Patient, да, це терпіння на все. І rubbish, це мусор. Ну, я вам скажу, оці їхні шопи, магазини, це ну, нормальну одежу я не можу купити. Нормально їжі я не можу купити. Слава Богу, є польські магазини, є магазини халяль, оці, як вони називаються, арабські, де можна хоча б купити нашої крупи, нашого, боже, вже в голові ці англійські слова. Вживайте їх, а ми будемо, да. Якщо вам хочеться говорити, творога, що кефіра, ну те, що, да, до чого ми звикли. Наприклад, о, Боже мой, бітрут. Як його? Буряк, да? Буряк, взагалі, я перший раз поки знайшла на борщ, це було просто, я не знаю, місяць, тижня два чи три ми шукали. Тобто, в звичайних магазинах взагалі його немає. Да, тому я скажу так, що от Харків – це круте місто. Мені дуже шкода, що, ну, що багато що зруйновано. Я вірю в те, що ми відновимося і все, але я вам скажу, що ну, якби оця гордість за своє місто, в мене зараз, от, коли ми все це порівняли, в мене набагато більше. І ну, от багато українців, от в мене зараз є знайомі там з Одеси, з Миколаєва, вони всі кажуть, да, от, типу, там у нас гарно, у нас класна країна, у нас все настільки швидко. Да, влаштуватися на роботу, це взагалі там можна за тиждень. Це з медоглядами, з усіма, там, я не знаю, з усіма справками. Тут я ж кажу, це я в будинок престарілих, я влаштувалася дуже швидко, це за 3 тижні. А от в госпіталі я влаштовуюся вже 2 місяці, і я ще не влаштувалася, ще не всі бумажки ми зробили. І якщо хтось буде говорити, да, що ми от бумажна країна, то це не вірте, не вірте, скільки тут бумажок. Це просто жахи. Вони все перевели в онлайн, але ти все одно робиш все це те саме ще в бумажках. Тобто, ну це я не знаю, там така бюрократія. Так, тут ще були запитання. Як проходили перші дні в нових країнах? Перші дні проходять завжди добре, а от потім вже тяжко, коли ти нарешті починаєш розуміти, що все дуже не схоже на нашу культуру. Які перші кроки, куди йти? Ну, ми завжди їхали по волонтерській лінії, і це дуже правильно, тому що волонтери дуже багато підказують. Тобто ми самі ну, якби, старалися, ну тільки в Польщу ми приїхали, самі до ну, якби, далеких родичів, можна так сказати, да, хто вони, ну, в общем, до родичів, які там працювали, і вони допомогли нам. Але все інше, ми їхали по волонтерській лінії, тому це було дуже зручно, тому що вони підказують, що треба робити, одразу ставлять на всі можливі
учоти, да, обліки, і вже тобі система підказує, що треба далі робити, там, які візи оформляти, як, які документи, на що подавати, які картки, ну, тобто все-все-все треба робити вчасно, звичайно. Оце куди йти, вони теж це все розказують. Як до вас ставляться? Скрізь ставляться дуже добре. Я ніде, зовсім ніде не зустрічала до українців, ну, принаймні до нас, да, якогось поганого ставлення. Тобто все було дуже, всі співчувають, деякі навіть от, розпитують, деякі взагалі навіть там, от я пам'ятаю, перші дні взагалі плакали з нами. Ну, тобто, я ж кажу, да, от для нашої культури це дуже тяжко зрозуміти, як можна відкрити двері людям свого будинку, яких ти не знаєш, ніколи не бачиш. Можна я буквально кину до копійку. Уявіть собі людей, які от від нас, от сім'я приймаюча, та яка господарів, які власне притулили моїх, і в яких вони живуть уже більше півроку, сполучає дві речі. По побутовому відношенні вони чим від нас відрізняються, Ірина Олегівна? Ну, в общем, грязнулі вони. В них, знаєте, є шкаф, да, який, ну, там все висить, а в нас шкаф, який весь на підлозі. Тобто всі речі на підлозі. Я, знаєте, якби така людина, я звикла до максимального порядку. Ну, тобто в мене, знаєте, зараз виховання характеру. Мені треба звикнути до іншого порядку. Я не люблю, коли там брудний посуд там, чи ще щось. Тобто, ну, а в них все це є. Тобто це, ну, без проблем. І от, значить, це сім'я, яка має трьох діток, трьох дочок, 18, 20, 18 і 14 років. І при цьому я ж кажу, да, четверо жінок в хаті. Срач, вибачте, за вас. Ну, і що слова нема. Просто Ну, неймовірно. Не думайте, це не перебільшення. Це от, саме це я просто показувала якось, ну, коли їх не було вдома, як виглядають їх кімнати, то, звісно, Максима Анатолійовича, да, ставали волоси дибом. От. І я ж кажу, коли господар, наприклад, йому треба там здати іспит або що, то він приходить в мою кімнату, бо каже, в тебе чисто, щоб я, типа, не прибирав там у себе, то я в твоїй кімнаті здам іспит, бо, ну, камера ж все, ну, якби, показує все. Да. Тому, ну, якби так. Але при цьому, я ж кажу, вони дуже спокійні, вони вміють спілкуватися один з одним, гратися. Оце нормально в сім'ї, якби, да, вже багато всіх дорослих, але вони сидять, вони разом граються, там, співають, якби, трошки приділяють час, більше часу приділяють один одному, ніж у нас. Тому що якби в мене був такий, ну, якби все лежало, да, такий безпорядок і купа немитого посуду, то я б не змогла просто сісти і збирати пазли, ну, чесно. А вони можуть. При цьому, да, вони дуже добрі. Збирають. От, тобто пазли збирають, речі, які на підлозі, не збирають. Треба переміняти трошки. Так, значить, люди ставляться дуже, дуже добре. Да, відчуваються, що вони дуже хвилюються, це правда. Вони допомагають все, чим вони можуть. Я не знаю, там речі, наприклад, принесли одразу для дитини. Там, ну, і для мене пропонували, але я цим я не підходжу їм розміром, бо тут, як не дивно, да, те, що от ми бачимо там по телевізору цих товстих людей, їх тут реально дуже багато. Просто я не знаю, вони тут скрізь. Тому я зі своїм розміром дитячим мені дуже тяжко підібрати одежу. От. Багато дуже товстих жінок, чоловіків більш-менш, вони ще якось, ну, якби якимось спортом займаються, але жінок дуже багато товстих. Народжують, виходять заміж дуже пізно, народжують дітей дуже пізно. Я взагалі дивуюся, як в них з такою комплекцією взагалі діти з'являються, чесно. Ну, якби в нас, і знаєш, що от всі, от, ну, якби, ну, це складно завагітніти, коли зайва вага. Я не кажу, що у всіх, але, ну, мої спостереження за українськими жінками. То тут якось цієї проблеми немає. Всі зайвою вагою і складно всіх по зайва. троє дітей. Да, всіх по троє дітей. В Голландії ні, там супер було. Там всі дуже стрункі, бо там країна велосипедів.
Вони скрізь їздять на велосипедах. І для мене це було таке щастя, що нам теж вручили велосипеди. І школа була дуже далеко, нам треба було добиратися на велосипеді десь 40 хвилин. Але це було щастя. Там спеціальні доріжки, спеціальні знаки. Тобто, взагалі безпечно. Діти з 7 років самі можуть їздити на велосипедах вздовж трас. Це супер. Польща теж там багато все-таки людей, ну більш-менш спортивних. В Британії ні. Ну, тобто, ви можете знайти, да, і спортивні клуби, і все, що вам треба. Я от хожу, бо я не можу просто так їсти і сидіти. Це неможливо для мене. От, але якби ну для них це для багатьох можливо, і да, тому ні, вони опікуються, вони хвилюються, вони допомагають все, чим тільки можуть. Я, здається, було запитання про дитину, як дитині навчатися в школі. Значить, він любив англійську, йому подобалось дуже, тому ми ходили на ці клуби для дітей. Бо у нього така, ну, базова англійська, така трошки була. Я не можу сказати, що там ну, дуже-дуже прям він там розмовляв. Ні, але ну, щось говорив і щось міг розуміти. Перший тиждень, звичайно, йому було тяжко. Але він одразу пішов в звичайну школу, що мені сподобалося в Британії, що ми пішли в звичайну школу. В Польщі, до речі, ми теж пішли в звичайну школу, і він дуже швидко польську вивчив. Він за той місяць він уже говорив, він все розумів. А в нідерландській школі ми пішли не в звичайну школу, а в школу для переселенців. Тобто вони там з нуля вчили нідерландську. От тут ми пішли в звичайну школу, і десь я вам скажу. Мабуть, за тижні два. Ну, тобто він уже розумів господарів краще, ніж я. А зараз він взагалі мене постійно виправляє, що мама, ти неправильно говориш, в тебе неправильні звуки, неправильно будуєш речення. І, в общем, да. Ну, це теж для мене такий характер, відбудова, да, чи як це побудова характеру, що да, колись якби, ну, я вчила його, зараз він мене вчить, і це нормально. Таке трошки смирення. От. Тому дитині дуже добре. Його сприйняли в класі добре. Він такий якби екзотична особа, цілий один в класі, тому ставилися до нього дуже добре. І ну, якби якихось проблем не було. Я знаю, що в деяких дітей є проблеми, от ті, хто більш в старшій школі, що от якось ну, така трошки дискримінація. Ну, я такого тут не бачу. Я вам скажу, що тут країна дуже багато культур тут. Тут багато африканців, багато індусів, арабів. І взагалі з усіх інших країн, да, але це їх просто помітно. Вони можуть використовувати спокійно свою національну одежу, вони в ній ходять спокійно. Є от їхні якби осередки. Тому цих людей дуже багато, і вони в. Да, от, наприклад, там медичний простір це більшість індуси і африканці. Тобто місцевих тут не так багато лікарів насправді. Тому ну, якби люди звикли до того, що люди різні, всі люди різні, і це нормально. Тому ставилися ну, якби добре. Не пам'ятаю, що. Яке було запитання? Далі я вже продивилася. Окей, так, давайте. Чи всі запитання ви вже пропрацювали? Тут у нас Владислав далі пише. Як проходили перші дні в нових країнах, які перші кроки куди йти? Як до вас ставляться, чи відчувається щирість і хвилювання за вашу долю України? Тобто тут уже далі ми переходимо на те, що так, це цікаво, плани є, але скажу чесно, але є два але. Жити і розвиватися хочу в Україні, зараз не хочу залишати батьків і родину, а всі разом поїхати не можемо за сімейними обставинами. У мене є закордонний паспорт. Для мене виїхати, в принципі, мабуть, не було проблемою. Тобто, ну, єдина проблема саме з України виїхати, ну, не проблема. Нюанс виїхати звідси, тому що там, ну, зараз, не знаю, там є зараз якісь нюанси, напряму не пускають. Наскільки я знаю, пункти закрились через те, що небезпечно зараз, там немає безпечних колон, або, ну, розповідали, а через Росію хтось каже, що і виїжджає, хтось каже, що... Його не пустили без паспорту вже цього їхнього нового. Хтось каже, що заїжджаєш, і якщо дізнатися, що хочеш потім виїхати з Росії на
Україну чи Європу, кажуть, що або ви зараз заїжджаєте в Росію, залишаєтесь тут, або ви повертаєтесь і не виїжджаєте взагалі. Ну це навіть не в цьому причина, я скажу просто, що через сімейні обставини, от у мене просто один з членів родини, можна так сказати, нетранспортабельний. От тому, а розділитися ми не можемо, тому що я, от знаєте, коли ви зараз, ну, кажете, що там дуже важко, коли не разом. І я дуже дуже вас розумію, тому що от і саме з цієї от причини, що страх розлуки і ну це от весь тягар, саме через це ми от і не, ну, батьки там хотіли певний час, там, щоб ми і зараз, можливо, хотіли б, щоб я там з братом виїхав, щоб там безпечне місце, але я розумію, що. Вони збожеволять без мене. Ми будемо хвилюватися, як вони там. Тому вирішили, що ну буде як буде, і просто головне, що разом. От, але дуже дякую за хвилювання і за всі поради. Я ну, обов'язково з цим скористуюся, але трохи пізніше, коли все буде добре, коли все буде Україна. От тоді, от я всі свої плани мрії здійснюю. Я хотів дізнатися щодо ще ментальності. Скажіть, які. Ну, от ви сказали, що ну які риси відрізняються, а що в нас є схоже з європейцями, або можливо в чому ще, ну чому можливо вони хотіли б в нас навчитися? Тобто цей от спокій, як ви кажете, ця неспішність, от нам в нашому житті звичайно іноді цього не вистачає, але ну в нас не те можливо зараз є інші ну причини. А от чого в нас схожого спільного, і можливо, чому вони б хотіли в нас навчитися? Якщо такі розмови були, да, це звучить таке складне запитання, я навіть не знаю. Допоможете мені, Максим Анатолійович? Для цього треба більше їх знати. Це ж ви, так сказати, у нас така спеціаліст, да? Так, людина, яка. Ну, що я скажу? Ну, наші люди, вони працьовиті. Це правда. Тобто, ми не звикли до того, щоб там, ну, якщо вже приїхали працювати, да, от ті, хто приїхали працювати, то вони працюють, це правда. Тобто, от поляки, вони, да, вони теж працьовиті дуже. А нідерландці, ну, ну якби британці, вони не дуже люблять працювати, я так скажу. Але якщо вони вже працюють, то я вам скажу так: робоча зміна тут 12 годин, це тяжко. Телефоном ти не маєш права користуватися. І всі, от в мене перерва одна година, вона якби ну там розкидана на весь день, там 15-15 хвилин, 30 хвилин на обід. От тільки в цей час я можу використовувати свій телефон, там присісти, все, весь інший час я на ногах, або я маю там, я ж кажу, якщо я вже поміняла всі памперси, всіх помила, одягла, вивела, привела, я не знаю, то і в мене раптом є вільний час, то я маю з кимось спілкуватися, але не просто так сидіти там, ну як в нас, да? Роботи нема, там займаєшся чимось своїм, ну це нормально. То тут такого немає. Тобто, якщо ти на роботі, все, от всі ці години тобі просто так не оплачують. Повністю працюєш, повністю занурений в роботу. От, тому так. Ну, якби складно. Що ще? Не знаю, мабуть, да, наші жінки, вони можуть сполучати все. Ти можеш попрацювати на роботі, напрацюватись, а потім по дорозі швиденько скупитися, прибігти додому, приготувати їжу, да, усіх вислухати, погратися там, не знаю, і ще, щоб дім був нормальний. Звичайно, тут такого немає. Тобто в них є таке, ну, я би сказала, розділення праці. Тобто є cleaning lady, які приходять прибирати в будинках. Ну, як зазвичай матері цим не займаються. Якщо в них є дітки, вони цим не займаються. В них є робота і є діти. От це все, що вони займаються. Сказати, щоб вони щось готували, я не можу сказати. Ну, це все швидка кухня. Це я не знаю, там поклали картоплю, вона спеклася, піцу заклали, там, я не знаю, що ще. Я ж кажу, ну, взагалі, мені їхня кухня не подобається. Мені не смачно, і це все дуже швидке, це не, ну, не наша кухня, да? Там взагалі там супів, борщів у них такого немає. Тобто Польща була більш схожа на нас, і більше продуктів можна було купити, і ну, взагалі це було все-таки, якби ми і Польща, це набагато більше схожого. А коли ми приїхали в Голландію, і от, значить, перший обід, стоїть хліб і стоять всякі намазки.
Думаю, так, це значить, це обід, чи це ми почали, чи це ми вже як, чи це перекус, а потім буде обід. Ну ладно, намазали ми, значить, по два бутерброда з'їли. От. Ну, ті мої голландці, вони снідали, тобто це оця, типу, наші овсянки з йогуртом, і все. От. В обід це хліб. Вони кажуть, ну, у нас на обід тільки хліб, і все, ми, типу, більше нічого не їмо. Нормально, значить, я вже голодна. От. І, значить, на вечерю значить, макарони, паста це називається, і, значить, або риба смажена, там, або м'ясо, або якісь, ну, і плюс якісь овочі. І паста в перший день, в другий день, в третій день. І в мене вже дитина каже, слухай, каже, як звичайні діти, вони люблять макарони, ну, в принципі, да? Каже, я не можу вже на це дивитися, каже, мама, звари щось нормальне. От, я вже тоді так почала потихеньку, кажу, може, я картопельки зварю там, чи щось там. Вони, ну, добре, ну, звари, то їм почало подобатися. Вони ліниві на те, щоб, наприклад, почистити картоплю. Тобто, взагалі, отут, в цій британській сім'ї, вони мене дуже довго не пускали до кухні. От, і коли я пропонувала, кажу, давайте я картоплю почищу, ну, перед тим, як зварити, ну, це ж смачніше. Вона каже, ні, ми тільки в кожурі їмо. Ну, добре, ну, тоді якось все-таки допустили, ну, і тепер вже зараз я постійно картоплю чищу. І постійно її варю. З борщем, да? чи спробували вже? Да, та звичайно спробували. І їм сподобалось. Господар постійно просив, щоб я готувала. Але в них, знаєте, в них все, що вони готують, це тільки на один раз. От вони поїли один раз і все викинули. Розкажіть про ваш свіжий біль. Про блінчики? І про що? Ну, наприклад, про рибу. А, про що? Про рибу. Про рибу. Да, дитина не доїла рибу, от. І я б їй з задоволенням на наступний день взяла собі на роботу. Вони все викидають. І я наробила блінчики з м'ясом. Вони теж, от все, що вони не доїли, все в смітник. Може, кажу, та це ж можна на наступний день їсти. Вони ні, вони цього не. Тому я ж кажу, тому з борщем складно, якби я не можу, ну, кожного дня його не будеш готувати, там, не готував, але вони їдять там один, ну, максимум, це на другий день. Вони не знають, що таке творог. Тобто, от запіканка, там, сирники, це все пробувалось в перший раз, і все це здавалося не так легко їм. От. Тому я ж кажу, ну, що вони їдять? Я не знаю, там чіпси, піца, багато коли п'ють, дуже багато. Якби в нас ніколи, ну, такого немає. Знаєте, от вони її п'ють замість води, там, чаю, всього, що ми п'ємо багато, вони п'ють тільки це. Салат. Салат це взагалі для мене отпад. Значить, салат це просто порізані дуже крупно, ну, такими десь брусочками, там огірки, морква, ну, помідори просто помиті. Це називається салат. Це просто так от воно лежить. Так, коли я кажу, ну, салат це взагалі це коли ми там щось змішали, там олійки додали. Вони такі, ні, ми таке не їмо. Там овочі вони, наприклад, не люблять. От, тобто, ну я ж кажу, коли якби ну, живеш своєю сім'єю, да, там ти можеш робити все, як ти звик. Але коли ти живеш в іншій сім'ї, це інша проблема. Це дуже добре, вони допомагають, якби ти не один, але тобі треба підлаштовуватися під все, бо ти вони не люблять, ти вони не їдять. І ну от на початку я взагалі я старалася під не підлаштовуватися. А далі, от зараз, коли я вже пішла на роботу, я відчуваю себе. More confident, да, більш впевнено. І тепер я почала більше готувати тільки для нас. Тобто, хочете їжте, не хочете, не їжте, це ваші справи. А більше займатися спортом, бо я розумію, що якщо я працюю, да, я можу більше часу приділяти ну, своєму відпочинку і взагалі собі. От, якісь речі почала купувати, да, тому що ну, перший час тим складно, що ти якби на дотації, і ти не знаєш, не в тому плані, що в тебе немає взагалі грошей, якби вони якби є, але ти не відчуваєш цього морального права їх витратити, тому що ну, вроді би як живеш да, у інших людей за рахунок їх, і ті гроші, які тобі виділяє держава, ти там витрачаєш на себе. Ну, вроді би як не дуже логічно. Мені було складно. З яких ЗМІ зараз дізнаєтеся інформацію? Країна інфо! Я знаю про все. Мені подобається, що це дуже швидко, раз-два, і я продивилася заголовки, я знаю про все.
От, вони мені там постійно. От, у нас там змінився, ну, це ж прем'єр-міністр. Кажу, я знаю. Я в курсі. Ну, а вони, звичайно, ці BBC, вони читають багато, дивляться. Ну, в мене ж мені складно, в мене не так багато часу на те, щоб. Хоча я розумію, що це ще один шлях для того, щоб англійську покращити і набрати словниковий запас. Але я ж кажу, коли з дитиною, з роботою, зі спортом, з прогулянками, там, з готуванням їжі, то вже до BBC не завжди доходять руки. В Україну інфо перед сном пролистала, і, в принципі, в усіх питаннях головних я в курсі. Друзі, запитання? Як вам висвітлення подій в нашій країні за кордонами ЗМІ? Ну, я скажу так, більш-менш все-таки вони показують правду. Але це правда, що вони втомлюються від нас. Да? От, я думаю, що ви ну, це вже да, читали, чули там, від Росії, яка розказує, що від України всі втомилися. Ну, це, я не можу сказати, що вони від нас втомилися, але ми ну, не завжди, скажімо так, в топі, як були раніше. Да? Тобто, перші півроку це правда, всі про нас говорили, писали, показували і фото, да, і відео, то зараз це все менше. І інколи навіть мене господарі питають: ну що, у вас там вже тихо? В смислі тихо? Як тихо? Якщо у вас зовсім не тихо? Тому я розумію, що це все менше вже висвітлюється. Ну і теж дивлячись, які закордонні ЗМІ. Наприклад, в мене є знайомі з Венгри. От, ви знаєте, да, що Венгрія вона підтримує Росію. І коли я їм розказую, що от нас знову бомбили, який там понеділок, позаминулий, вони кажуть, хто? НАТО? Кажу, в смислі НАТО? Кажу, ви що, з якої ви планети? Тобто вони реально вірять в те, що от, ну, якби Росія продвигає ці всі свої моменти. І я ж кажу, на жаль, венгри їх дуже сильно підтримують, і вони читають, я розумію, свої новини. І коли я їм починаю розповідати, що в нас да, відбувається, ці всі звірства, да, там. Насильство дітей, це те, від чого в мене просто, я не знаю, волоси дибом, я не можу це, ну, да, вже скільки місяців проходить, а я не можу це все викинути з голови. І коли їм це все починає розповідати, вони якби плачуть, да, вони, але вони все одно мені не вірять. Вони мені не вірять, що ну, якби це все відбувається в нашій країні. Вони розказують, ні, це все якби це проблема там НАТО і Росії. Кажу, ні, ну я не проти, що це проблема НАТО і Росії, але чому в нас? Хай йдуть на свою територію. Ну так, як у Британії з цінами на одяг, продукти порівняно з нашими. Ну, я скажу так, ну, дешевше, якщо дивитися на їхні зарплати. Наприклад, от зарплата за 1 годину низькокваліфікованого працівника, от, яким я зараз працюю, це 10 паундів за годину. По продуктах, наприклад, зараз що такого? Ну, от за ці 10 ну, можна скупитися, наприклад, от хліб там біля 2. Тобто в них от всі ціни це 2-4 паунди. От, наприклад, там м'ясо, якщо це біля кілограма, то це десь біля 4 паундів. Ну, це курка, я беру тільки курку. Якщо там молоко, це біля 2. Ну, дивлячись, які овочі, є щось дуже дороге, є щось подешевше. Ну, тобто на десятку, от на десятку там на ну, от моя сім'я, вони роблять закупівлі онлайн, їм привозять з доставкою, і вони роблять цю закупівлю десь ну, от, на пару днів. Оце десь в районі 40 паундів. Ну, це всього-навсього 4 моїх робочі години, а я працюю 12 годин. То ви розумієте, якби, так? Да? Наприклад, да, наші зарплати, ну скільки ми там отримували? Там 200-300 гривень Тільки за день. нагадаю, що Ірина Олегівна зараз працює без стажу на одній з недо на недосить кваліфікованій роботі в якості навіть не медсестри, і поки що її дипломи всі, ну так, знаєте, читають і кажуть: Да. зрозуміло. Тобто вони не вступили ні в яку силу. Її, ну, її не, вона не кваліфікується зараз як Да, я ж кажу, це диплом спеціаліст. низькокваліфікована робота. От вся А якби низькокваліфікована робота, це 10. ти там PhD і працюєш як PhD, то ти будеш Ну заробляти там це зовсім інше. звичайно взагалі.
Тому я ж кажу, що в принципі ті, хто приїжджає сюди, от як заробітчани, і вони. Я, наприклад, працюю тільки три робочих дні, бо в мене дитина, я розумію, що мені треба, ну, з ним проводити час. Якщо ті, хто як заробітчани, вони приходять і взагалі майже кожен день працюють по 12 годин, то я вам скажу: ну, навіть на низькокваліфікованій роботі ти можеш собі багато чого дозволити. Вони всі їздять на машинах, це нормально. Тобто з 18 років. Да, навіть всі дівчата, всі жінки їздять на машину. Вони питають, а чому в тебе немає ліцензії на драйвер? Кажу, та якби от якось не потрібно було їм розказати. Ні, ну в нас в місті просто метро було, ми якби не користувались багато машин. Але якщо чесно, ну, у нас немає такого, да, щоб от всі їздили на машину. А тут всі їздять. От їх там п'ятеро осіб, четверо з них повнолітні, три машини. Я розумію, якби були гроші, то було б 4 машини. Тобто кожен дій. Тобто можна от я планую, звичайно, що коли я піду працювати в госпіталь, там буде вже більш стабільна і вища заробітна плата, то в принципі за неї можна навіть знімати вже самому якийсь куточок і оплачувати їжу. Тому я ж кажу, якби за ту саму роботу, яку ми працюємо в Україні за 5 000 гривень, тут, звичайно, я отримую, виходить, 10 паундів, це помножити на 40, да? Це 450, я не знаю вже зараз курси, да? Це 450 гривень я отримую за годину. Тут в плані, якщо ти знайшов роботу, то жити тут простіше. Людина має українську зарплату в день, навіть швидше, ніж за... Що зазвичай говорите в телефонних розмовах між собою, якщо не секрет? Що обговорюємо? Ну, почуття теж, звичайно, обговорюємо, бо треба обмінюватися інформацією, що ми такі любимо один одного. Але, звичайно, ще якісь такі побутові моменти. А ми розказуємо обов'язково там про дитину, чим він займався, там, що йому подобається, що він робив, де ми побували. Я розказую про себе трошки, Максим Анатолійович, про себе. Звичайно, таки плануємо. Та? Не мріємо, але плануємо щось. Цікаві моменти з моєї роботи, тому що я скажу те, що я з вами теж хочу поділитися. От у нас є дві жінки на будинку престарілих, які більше 100 років. Уявіть собі, я скажу, що от в нашій країні не так багато, я взагалі не бачила людей, які більше 100 років. Тут одна жінка 103 роки, вона з деменцією, на жаль, вона з деменцією, але вона сама їсть, а вона говорить, виглядає більш-менш, але не більше мене здивувала інша жінка, їй 101 рік. Якби ви її побачили, от у вас би склалося враження, 70 чимось. Тобто все, що ми їй допомагаємо, це, у них є такі спеціальні підйомники для того, щоб людину підняти і посадити в туалет. Оце те, чим ми їй реально допомагаємо. Все інше вона робить сама. Вона сама може одягнутися, вона прекрасно говорить. Вона сама їсть, вона сама проситься в туалет, тобто вона ніколи не забуває, в неї все чистеньке. Їдять вони всі вилкою і ножем, тобто не так, як ми, дуже культурно. І неважливо, скільки людини років, да? Це правда. Тобто всі, все виглядає дуже добре. В неї шкіра от така, як у нестарої людини, тому що у старої людини вона вже така суха, дуже дрябла, то в неї такого немає. Для мене це теж мене дивує. Ще, от, можливо, да, там ви бачили ці фільми, не пам'ятаю, як він називається цей фільм, що чоловік приходив до дружини кожного дня і читав дневник пам'яті, да? Дневник пам'яті, будинок престарілих. А тут я побачила це вживу, тобто, правда, да, є там у нас жіночка з деменцією, і до неї її чоловік приїжджає на крутішій машині кожного дня і проводить з неї 3 години. І вона його пам'ятає, але вона не пам'ятає його ім'я, тобто вона знає, що до неї має прийти чоловік кожен день. І оце вона його чекає, плаче, там все. І з якою любов'ю він до неї ставиться. І я ж кажу, що коли я дивлюся на це, я розумію, що кохання є, його можна пронести через все життя. І навіть тоді, коли людина вже втратила оцей... облік
ну, того, що насправді ми кохаємо в молодості. От, але да, і оцієї вже внутрішності не залишилося, бо вона не пам'ятає, що вона має робити. Там, я ж кажу, що багато з них, от, наприклад, вони просяться в туалет, от ми доходимо до туалету, і вони не пам'ятають, що там треба робити. Вони починають розуватися. Ну, тобто, да, от, ну, деменція це насправді дуже складно. Але да, оцей чоловік, він да, це кохання приніс через все життя, і він зараз кожного дня до неї приходить, і видно, що він її любить. Він не просто так приходить, бо це треба. А він приходить, бо він, ну, він хоче цього. І ну, да, для мене це, звичайно, ну, дуже таке от впевненість в тому, що можна жити, ну, за будь-яких обставин, можна любити за будь-яких обставин, зійтися характерами за будь-яких обставин. Яким зв'язком переважно користуєтеся? Значить, в мене була дуже хороша картка. І взагалі, от в усіх цих країнах, де ми були, видавали картки, які поповнюєш там на дуже велику суму, ну тобто на нормальну суму, і були необмежене спілкування з Україною. І от зараз я не можу зрозуміти, що ж у мене трапилося. Чомусь я не можу поговорити з Україною, в мене перериває постійно зв'язок. То, можливо, просто ця картка, ну, закінчила свою дію цю таку, ну, з Україною. Тобто я так дзвонити можу в Україну. Тому в усіх країнах були оці зв'язки, безкоштовний зв'язок з Україною. Які автомобілі переважають в потоці, в якому стилі ходіння? В Британії, як ви знаєте, це лівосторонній рух. Для мене це взагалі був спочатку взрив мозга, тому що я звикла, що це ж все справа, а це все тепер зліва. А, відповідно, руль в них з іншого боку. І завжди, коли оце ж я сідаю, я ж знаю, що мені треба з одного боку сісти, а мене вони постійно тепер, ну, підтрунювали, типу, ти ж не водій, сідай з іншого боку. Для мене проблема їхати, ну, ми зараз почали вже більше користуватися. На початку вони дуже багато допомагали, вони возили нас на машині, а зараз, ну, якби я хочу бути більш індепендент, да, самостійно, і я користуюся автобусами, якби починаю жити своїм життям. І для мене складно зрозуміти, з якого боку зупинка. Це просто жах. Коли переходиш дорогу, ти саме, тобі треба, да, не там не наліво, направо, а навпаки. І, ну, це складно. Це складно. Тому стиль водіння, ну, досить обережні вони. Тобто, якщо це стоїть обмеження, це обмеження, вони дуже законопослушні. Це правда. Якщо написано, що не можна там цього робити, вони стараються цього не робити. Я розумію, що в них є порушники, але я вам говорю про, ну, нормальні сім'ї, скажімо так, да? Нормальних людей, середньостатистичних, ну, які ми, ну, вірю, ми теж з вами є. От, тобто для нас, якби, ну, порушити закон, це вважається, ну, таким чимось, знаєте, ну, що тут таке, маленьке задоволення там порушив. Ну і ні, є зараз багато людей, які стараються дотримуватися, але все одно там фільмець подивитися без ліцензії, це ж, ну, скажіть, це нормально. Для них ні, для них такого немає. Тобто, якщо ти маєш заплатити, то ти маєш заплатити. В них не завжди є перевірки, наприклад, в цьому спортивному клубі. Тобто я просто прикладаю свою картку, і далі мене ніхто не перевіряє. Але це просто, ну, якби учасника. І я дивлюсь, що багато людей прикладають свою картку, а потім уже за турнікетом в них стоять оці спеціальні банкомати, в яких оплачують. І мені не треба оплачувати, бо для українців на півроку безкоштовно. Я собі просто йду, куди я хочу. А вони всі підходять і оплачують. Ну, тобто, в принципі, можна пройти без, ну, такого немає. Вони і от в водійні, да, я теж скажу, що вони, ну, дуже обережні, стараються все-таки дотримуватися. Де в них дуже, дуже небезпечно, це оці просьолочні дороги, бо вони без знаків, вони дуже такі кручені. В них немає оцієї зони pedestrians, пішохідної зони, тобто якби дорога і все. І от там якраз от в них більшість цих інцидентів відбувається, бо, ну, да, знаків немає, обмежень немає, і там постійно дуже обережно треба, а їм все-таки хочеться прогнати. Але в них є дуже класні дороги, на яких там, не знаю, там 4 полоси, і вони односторонній рух у них розділений, ну, якоюсь смугою.
спеціальною, і вони вже, ну, та там вже вони гонять вже, як тільки хочуть. Да, Tesco Mobile я користуюся, правда. Зазвичай питають люди про вас чи Україну, дізнавшись, що ви звідти, що їх дивує. Ну, їх дивує наша сміливість, що ми приїхали в іншу країну, і якби ми можемо тут жити. Це їх завжди дивує. І так як це переважно жінки і діти, то їх це дивує, ну, якби набагато більше. А про що вони питають? Ну, чи нам подобається в їх країні? Вони це обов'язково запитують, і це обов'язково треба. Вони дуже культурні, тобто постійно це в них sorry. Це, ну, якби я не знаю, це як. Я не знаю, яке в нас слово ми використовуємо настільки часто, як вони. Вони посміхаються багато, це правда. Вони вітаються. І тому вони питають, от як нам в їхній країні. Я зрозуміла, що треба обов'язково похвалити, обов'язково подякувати. От, але вони всі перепрошують за те, що от ми дуже мало для вас робимо. Насправді ми маємо більше для вас робити. Ну, от в такому плані. Що вони запитують? Ну, на початку особливо запитували, чи потрібна якась допомога. Тобто всі абсолютно запитували. Зараз якось менше. Ну і в них оця програма, що спонсорські сім'ї. Ну, вважається, що в основному все, що потрібно, сім'я допомагає. І якщо є якісь проблеми, то допомагає вирішувати їх. А в Голландії там, да, там дуже багато було допомоги. І я ж кажу, що от ми звикли. Чи мене схвилювала, я не знаю, здивувала Голландія. Це те, що от ми звикли, що це Голландія? Це легалізовані наркотики і бігають по вулицях геї, правильно? Ну, це те, що, ну, якби ми, чого я очікувала. І думаю, Боже, куди їду? Правильно. Геї їздять на велосипедах між каналами. Да, точно. Ірина Олегівна, ви не всю картину передаєте. І що ви думаєте, я там побачила? Я побачила там сім'ї, де у всіх по троє дітей. Виявляєте, що таке по троє дітей у всіх, тобто менше трьох там немає, там два, це вважається як, ну, типу, взагалі немає дітей, це малодітна сім'я. От, три і більше, в них спеціальні велосипеди для дітей з такою корзинкою великою попереду, і вони там їх туди садять, і оце мама, яка ще вагітна, оце везе ще чотирьох дітей, значить це. В них дуже класні сім'ї, вони настільки от, ну, якби, батьки занурені в життя дітей, дітям, ну, я не можу сказати, що можна все, але десь так. Тобто, якщо вони хочуть босиком пройтись по снігу, вони йдуть босиком по снігу. Якщо вона хоче оце одягнути, то вона одягає оце. Якщо вона хоче пофарбувати волосся в зелене, вона фарбує в зелене. Тобто це все якби дозволяється. Але в той же час дітей оточує дуже багато цієї, ну, якби якоїсь такої доброти, спілкування з батьками. Що, в принципі, вони нормальні люди. Ну, для нас, якщо людина з зеленими зеленим волоссям, ну, ми якби так трошки, знаєте, напружуємося, що щось там не так. Тут все так. Ну, просто, ну, так захотілося. Так. Да, і вони багато запрошували до себе додому. До нас приходили сусіди просто знайомитися зі мною. Запрошували, що, типу, от ти проходиш мимо, заходь на каву, там, я не знаю. Ну, вони дуже добре сприймали. Так, ну от розпитують, от як в нас насправді ситуація, яка в Україні. Правда, це вони розпитують. Я зустрічала не так багато людей, які, от, до речі, поляка я зустріла, який теж мені не хотів вірити, що в Україні все так погано. Так, чи були бажаючі відвідати Україну в мирний час? Так, бажаючих дуже багато, я вам скажу ще. Ну, взагалі, мене ж кажу, життя якби з чистого листа. З чистого аркушу. Мене знайшов режисер, який хоче зняти фільм про Україну, про Бучу конкретно. І, значить, йому потрібні були актори-українці. І якась там знайома знайомих, в общем, посовітувала мене, і ми з ним зустрілися, поговорили. Це на волонтерських основах, це без оплати, але, ну, так як я розумію, що це дуже важливо насправді. Да, ігрове кіно – це те, що може розповісти правду для багатьох людей, які вже втомилися від новин про нас, то фільм, можливо, не подивляться. Все це ще триває в процесі, тобто це ще там, але він якби підшукує зараз акторів там, ну і все необхідне.
І от перше, що він сказав, що я і раніше хотів відвідати Україну, але зараз я дуже хочу відвідати Україну. І як тільки буде безпечно, я типу, з задоволенням поїду і подивлюсь на ваші міста. Я хотів би побачити те, що, ну, дай Бог, не буде зруйновано на той момент. Якби я хотів би все-таки от побачити дану от справжню Україну, якою вона була до. Ми дуже надіємося на те, що колись це все закінчиться, і все-таки в нас щось залишиться для людей, які захочуть подивитися. Тому так, да, є люди, які ну, цікавляться, і ну, зазвичай це люди мислячі, тобто це не clean lady, да, які просто можуть поспідчувати, а це люди, які пов'язані ну, да, з медіа, і ну, їм це цікаво, це справді цікаво. Чи відбувається хвилювання людей перед опалювальним сезоном на фоні паузу? Значить, дивіться, я сиджу в футболочці, і це не просто так. Тобто, у нас дуже тепло, реально. Я ніколи не думала, що в Англії може бути тепло. Ми ще не опалюємо. В нас на вулиці в день буває до 19 градусів. Тому вони по поводу цього поки що не хвилюються. Але це тільки в Британії. В Польщі, звичайно, холодно, і в Нідерландах холодно. В них дуже підскочили ціни. Це правда. Як почалася оця вся проблема. В них дуже піднявся майже вдвічі ціна на бензин. Вони дуже хвилюються з цього приводу. І чи хвилюються вони стосовно опалення? Я скажу так, у них дуже багато оцих сонячних батарей. Вони стоять майже на кожному будинку. Тому і як такового газу, от в тому селі, ну, в кавичках селі, тобто це не наше село зовсім, це таке нормальне місто, просто що з квартир тут майже немає. Тобто це частні будинки. От. То в нас немає газу, в нас тільки світло, все тільки на електриці. Тобто всі плити, опалення, підігрів води, все на електриці. І вона в них, ну, якби своя от з сонячних батарей. Тому, ну, якби по своїй хост фемелі я не бачу, що вони щось хвилюються з цього приводу. Те, що бензин став дорожчий, це правда. Але не можна сказати, що вони стали їздити менше. Вони як їздили, ну, за кожним чихом в магазин. То, що в них магазин доставку робить додому, це одне, а то, що вони ще там захотіли чогось, і вони поїхали. Вони дивуються, що я люблю ходити пішки. Коли їм сказала, що я дійшла з центру там до, ну, якби сюди пішки, вони на мене дуже довго дивилися. А потім, коли я сказала, що це якби, ну, не один раз, я люблю ходити пішки, це нормально. Да, то вони зрозуміли, що, мабуть, ну, це просто в мене своє таке бачення світу. Тобто вони пішки не ходять, не ходять зовсім. От. На жаль, велосипедів в них тут теж мало, і велосипедних доріжок мало. За цим я дуже шкодую, от в порівнянні з Голландією, і Польща теж має дуже багато велосипедних доріжок. Але, ну, ну так є. Тому я не можу сказати, чи вони хвилюються. Мабуть, що так. Мабуть, що так. Але, ну, звичайні люди, з якими я спілкуюся, вони цього, ну, не сильно показують. Я розумію, що це запитання таке більш до високих осіб, а я не є такою, і не спілкуюся з ними. На жаль, не можу вам відповісти на це запитання. Я просто чому питаю, тому що, знову ж таки, я через ситуацію знаходжуся в певній, не те, щоб інформаційній блокаді, але я, ну, мимоволі просто там ходжу там по дому, так, а телевізор працює, ну, у нас якась така звичка, що навіть ще, ну, ніхто не дивиться його, ну, щось повинно там бути на фоні. Ти бачиш, у мене бабуся, вона, це якраз таке про неї, що вона лежить, в неї там є проблема, вона впала і зламала, не знаю, як українською, шейка бедра, тобто, ну, вона постійно лежаща, і, ну, телевізор постійно працює. Якби, ну, постійно проходиш, все одно, якісь новини, передачі йдуть. Скажу чесно, дивитися, не знаю, в порівнянні з українським телебаченням, я, ну, якщо навіть, ну, так трапляється, там, що зник там інтернет, або, ну, просто треба телевізор подивитися, перед, ну, програм передач цікавих немає, в принципі, і ти, навіть не дивлячись на всю жахливість новин російських, ти вмикаєш їх, тому що, ну, просто ні на що дивитися. Дуже рідко, що, ну, щось нормальне. Я чому питаю? Тому що
дуже, попри те, що в мене є доступ в інтернет, є доступ до українського телебачення, радіо, то я все це дивлюсь, читаю, бачу. Тому, можливо, я ще не з'їхав з глузду. От, і ну то я не можу, я ж знову кажу, що я не в інформаційній блокаді, але дуже давлю ці всі російські заголовки, і тому я чому питаю, тому що ну дійсно цікаво. Мене просто постійно обурює, що ну, там, коли там кажуть, що от там по всій Європі, по всьому світі там вже протести, що там вже від України всі втомилися, хвилюються за свій газ. І от тебе це обурює. Ну, навіть не тільки про це, взагалі там що там новини, тому що ти десь в тебе закладено, підозрюю, що це можливо є неправда, що це маніпуляції. І от тому я зараз питаю, щоб ну зайвий раз ще в цьому переконатися, і ну, в принципі, якби і цікаво. Дуже дякую вам за відповідь. Ну це таке, знаєте, не знаю, ви розповідаєте, а знову ж таки, як сказати, ніби заглядаю у інший світ, тому що в плані того, що ну а як там, от мені вже не перша людина знову ж таки з цими подіями каже, що вони там виїхали за кордон, і а в нас круто. А от наш особливо в хвалі там Харків, там і ну от в цьому плані дуже круто і бере гордість за те, що от, дійсно ми. А ми, виявляється, не так і відсталі. Виявляється, що ми в чомусь навіть навпаки вперед пішли. І тому ще тут питання, що кому ще на кого треба рівнятися, і кому ще чого треба вчити. От дуже дякую вам. Я ж кажу, таких парків, як у нас, немає ніде. Я не бачила таких парків, як у нас, правда? Тому цих безкоштовних туалетів по всьому місту, Ви там музеїв. починаєте потроху до нас інвесторів зацікавлювати, що вони ну кажіть, що у нас тут дуже Отправляти. дуже. Так, у нас тут дуже плодотворна майбутньому буде платформа для цього. Правда. Да, наші люди, це правда, вони особливі, але ж кажу, так шкода, що от ми потрапили в цю м'ясорубку, і ну, хочеться вірити, да, що все буде добре. І я ж кажу, що да, звичайно, обідно за тих людей, які вже там, ну, дорослі, в яких вже діти, там сім'ї. Але насправді, от для мене, от коли я читаю ці всі заголовки, і оці там оці заголовки там про героїв, і коли я бачу, да, що це молодий хлопець, який ще не одружений, без сім'ї, він вже загинув. Не знаю, мені це настільки боляче, да, боляче за дівчат, яким не буде за кого виходити заміж. Це проблема буде в нас. І да. Навіть от якби війна зупинилася зараз, я розумію, що все одно ми настільки багато отримали проблем от з людьми, які пройшли це все, з дітьми, які все це бачили. Тобто, звичайно, нам потрібна оця робота психологів і да, взагалі цих людей, цих героїв, які да, поклали своє життя на це, своє здоров'я. Повернути до більш-менш звичайного, ну, нормального життя, щоб вони змогли жити, оцей посттравматичний синдром пережити. Ну, тобто, це роботи і роботи. Як швидко все це почати, як швидко зруйнувати, і як складно все це відновлювати. Як часто питаю. Да, він дуже скучає, це правда. І коли я ж кажу, я. Ну, ми стараємося не робити від нього якихось таємниць. Тому, наприклад, коли там в нашому домі повилітали вікна, то я йому сказала про це. Кажу, там в нашому будинку немає, ну, там, да, частина скла немає. А там, коли це відбувалося там поряд, і сусіди щось пишуть, я йому обов'язково говорю: я не хочу, щоб ну, якби дитина да, жила в якомусь вакуумі, я хочу, щоб він знав, що в Україні погано, і він тут не просто так. То коли я йому пропоную, кажу, ти хочеш подивитися? От в мене є фотки. Він каже, ні, ну, він не хоче дивитися, він ну, дуже переживає з цього приводу. Тому він скучає, він скучає дуже за друзями. Ну, я би сказала, да, за нашим звичайним цим життям українським. Він дуже скучає, тому він інколи піднімав питання от, повернутися, але я коли йому розповідаю, що там. Насправді, ну, якби сказати, що є куди повернутися саме дитині, то ну, якби немає. Поки що немає цього простору. Звичайно, він дуже скучає за батьком. Це, да, це зрозуміло.
От він хоче, щоб ну, ми воз'єдналися з сім'єю. На початку він інколи просив, що давай повернемося в Україну. Зараз він не просить, він говорить, що давай ми краще залишимося тут. Він вже освоївся тут, йому тут подобається, але ну, от він постійно, що тут треба, щоб ну, якби тато якось приїхав. Тут, звичайно, ну, це, ну, про це ми говоримо кожен день. Тому є таке. Які ще питання стосовно війни? Ну, не знаю. Я ж кажу, я намагаюся не скривати від нього, і якісь моменти я говорю, але він просить, щоб я не говорила подробиці. О, це те, що. Ну, я розумію, що його нервова система ще не готова до цього. Тому, мабуть, не так багато в нього питань, скільки, мабуть, я його, може, я переживаю ці питання. Часто питає про рідний дім. Ну, питає, да? Він питає там про свої іграшки, там, про свою кімнату, ну, про друзів, там, про, ну, тому що ну, все, тут все відрізняється, тут все інакше. Тут хлопцям не можна битися просто так, уявляєте? Він коли грався на вулиці, і ну, якби, ну, то його ображав, ну, якби він там трошки штовхнув. То підійшов батько цього хлопця розбиратися, що як це так, він його штовхнув. Ну, для нас це нормально. Причому це не дитина там, дитина не жалілася, не плакала, нічого. Ну, то цього тут не можна. Тобто, взагалі, от чіпати один одного, це не дозволено. Дуже суворо ця людину оберігають. Ну, на мій погляд, це добре, але дітям складно пояснити. Тому ми з ним намагаємося як можна більше, деякий є спорт, щоб в нього було де свою цю енергію виплеснути. І заодно поспілкуватися з дітьми. От зараз у них канікули, то я заплатила немаленькі гроші, але в них є така можливість, спортивні клуби організовують табори на тиждень, на оцей. І якби дитину, це як табір денний, тобто ти приводиш зранку і забираєш там по обіду в 3 години дня. І за цей час в них дуже багато активностей: там бадмінтон, футбол, плавання, велосипед і всякі. От, і я розумію, якраз з цим всім є можливість поспілкуватися. Тому якби я намагаюся оцю активність йому якусь влаштовувати. Щоб був не тільки телік і не тільки гаджет. І, да. Бо телека тут багато. Він тут теж постійно майже включений. І, ну, просто так, звичайно, він не включений, але якщо хтось дивиться, да. І сказати, щоб там було щось дуже цікаве, мені тут телек теж не подобається. А от, до речі, от що в основному от показують от за кордон, ну, який саме склад етеру, що заповнює його? Багато там чого є, там можна знайти на будь-який смак. Що мені подобається, що є дитячі шоу, які дуже наближені до, ну, скажімо так, до життя. От мені дуже подобається Operation Ouch. Значить, це два медики, і ну, медична програма. І вони показують звичайний госпіталь, як туди приїжджають дітки, наприклад, після от щось там трапилось, там нагноївся палець. Вони показують звичайного лікаря, вони показують, які дитині будуть проводити аналізи, показують результати, навіть можуть сказати, де там що, тут ви бачите от перелом там, чи ще щось бачите. Ну, тобто це дуже схематично, але вони проводять цікаві. В порядку. Ірина Олегівна, ви нас чуєте, бачите? Ні, починаю трошки чути, але не можу зрозуміти навіть, де ви ділися в мене. Ми вас бачимо. Да? Ну, добре. Чесно, я не знаю, де ви ділися в мене. Я вас не бачу. Ну, добре. Головне, що ви мене бачите і чуєте. Да. І от вони показують якісь досвіди, якісь там інвестигейшени. Ну, да, досвіди. От.
Таке є. Є всякі там кулінарні шоу, теж показують все. Є такі шоу, просто вони там говорять. Є всякі купа там фільмів, але якісь вони не ті, до яких я звикла, і мені вони не подобаються. Але в них не все доступно. Тобто якийсь контент можна подивитися по телеку, а за якийсь контент треба платити. І от більшість фільмів за них треба платити. Да. Ну, спортивного, звичайно, всього багато. Ну, тобто, в принципі, не можна знайти на будь-який смак. Знаю, що ще. Да. Ну, я не прихильник телевізора взагалі. Я його дивлюсь, тому що дуже рідко. Але мені всі говорять, що якщо ти хочеш покращити свою англійську, ти маєш постійно дивитися телевізор. Я постійно цього не роблю, але інколи, якщо дитина дивиться, і це мене може трошки зачепити, це ж операцію Ауч, я дивлюся інколи. Але все інше, я ж кажу, ну якось, ну не знаю, ну для мене, ну, waste time, да, от викидаєш в смітник цей час, який можна провести на вулиці, на сонечку, не знаю, погратися з дитиною, приготувати щось смачненьке, поговорити з чоловіком, з мамою, в крайньому разі почитати щось. Ну, тому я ж кажу, я скоріш себе на це заставляю, ніж я отримую від цього задоволення. Новин багато, ці BBC вони всі дивляться. От. Тобто, якби вони обирають, що вони хочуть подивитися. В них є. Я просто не знаю, яким зараз в нас телевізор, бо в нас, чесно кажучи, його не було, ми ним не користувалися. Якби все, що нам потрібно, ми брали з інтернету. Якби таке інтерактивне, тобто є свій аккаунт у кожного, і там указується, скільки років, і тоді вже до цього тобі пропонується контент, і ти вибираєш. Що тобі хочеться подивитися? Так як я вас не бачу і не чую, говоріть щось, Ну, запитуйте. у вас вже немає, тобто ви спокійно там розумієте там, наприклад, ту ж англійську, то, ну, в побуті, там, по життю проблем зовсім ніяких по розумінні немає вже, так? Я правильно розумію? Та ні, є звичайно, тому що А, це є. я не знаю, скільки тут прожити, який рівень мати англійською, щоб не було проблем. І є звичайно. Я скажу так, що британців розуміти легше, ніж, наприклад, тих же індусів з їх англійською там, або африканців. Тобто вони говорять більш-менш простою мовою. І в побутовому плані, да. Ну, те, що не розумієш, то просиш показати, вони тобі показують, ну і розумієш там на жестах щось з перекладачем. Ну, в побутовій мові більш-менш. Але якщо ми починаємо говорити про щось більш високе, там про якусь політику чи щось, то звичайно. Тут ще вчити та вчити. Я вивчала медичну англійську. Розумієте, такою звичайною англійською в мене насправді не було. Тому я її вчила майже тут. А медична англійська це трошки інше, бо це більше латина. Але її в звичайному житті не так багато використовуєш. Тому мені прийшлось вчити багато. І зараз вчу. От. Але як я ж кажу, коли працюєш, коли спілкуєшся з ними постійно, і хочеш, не хочеш, але тобі треба використовувати там оцей інструмент, да, або це, то і ти вже знаєш, як воно називається, вони постійно це використовують, там надписи є якісь. Ну, легше вивчати мову, коли працюєш, це правда. Я ще задля цього пішла на роботу, тому що я зрозуміла, що просто сидіти на курсах, спілкуватися там з українцями, які теж понаїжджали, тут всіх багато, і вони, всіх свої проблеми, своєю мовою спілкуватися. Я стараюсь менше спілкуватися з українцями, тобто в мене спілкування тільки з моїми родичами. Ну і якщо я йду на курси, то і там українська група, то, звичайно, я можу теж спілкуватися. А так я не ходжу на їхні зібрання, нічого. Я намагаюся як можна більше проводити час з британцями для того, щоб слухати, говорити. Ви мене чуєте? Так, чую, дякую. Ну що, друзі, я думаю, що це дякую, перш за все, Владиславу. От, це дійсно шикарні запитання. Дякую всім, хто ще ставив. От, ви реально просто влаштували ток-шоу ціле. От, це було приємно слухати. Культура постановки запитань. Молодці.
От. Це не в усьому був рівень другого курсу, а вже такі серйозніші речі. Тому я перепрошую, що я багато говорила, і Максим Анатолійович мало сказав. Але якщо у вас є запитання, ви йому там задасте на парі, будь ласка. Так. Я перепрошую, думаю, що... Цілком прийнятно, на відміну від Максима Анатолійовича, який героїчно освоює закордонне місто Львів. От Ірина Олегівна вже прожогом проскочила 3 європейські країни. От це маршрут Go West, так, Польща, Нідерланди і Британія. Зараз офіційно працює, має унікальний досвід спілкування з місцевими. Я думаю, що саме це і цікавило сьогодні учасників нашої розмови. Тому, якщо хтось комусь щось хоче прямо зараз сказати, то хай скаже, або тоді ми будемо поки ставити паузу. Всім безпеки, миру. Я думаю, що Браво, тримайтеся і віримо, що все буде Україна, і ми повернемося, тому що ну за кордон це на любителя. І я скажу так, ще в вашому віці, коли ви без сім'ї, ви можете сюди приїхати і побудувати своє життя. Але вже коли ми такі дорослі люди, і в нас сім'я, робота, все наше, все моє, воно лишилося в Україні. Тут в мене тільки є документи і дитина. Оце те, що моє. Да? Все інше тут не моє. І це цікавий досвід, але життя, звичайно, в Україні. А для вас ще все відкрито, тому... Ви можете бути ким завгодно. Ви ще в тому віці, коли ви можете робити все, що завгодно. Але пам'ятайте, що старість прийде. І я скажу так, що стосовно будинку престарілих, для мене це було таким досвідом, що я бачила людей з деменцією, але не в одному місці, не настільки багато. І насправді багато молоді було корисно піти і побачити, що старість може бути такою. І да, спішити робити щось хороше, жити по-справжньому. А от тоді, коли тебе це не постігло, жити зараз. Це те, що я вам хочу побажати за будь-яких обставин. Я знаю, що вам дуже тяжко. Я навіть не можу уявити, ті, хто в Україні, наскільки вам тяжко, як ви переживаєте. Скільки перед вами всього незнайомого, невідомого, але ну, от вірте в добре, якщо ви вірите в Бога, моліться, тому що я скажу, це теж допомогло мені дуже багато. Всі ці країни, в які я проживала і в які я їхала в невідомість, я дуже багато молилася. І ну, мені це допомагало. Це не агітація, зовсім це мій досвід. Будуйте своє життя, думайте про майбутнє. Мрійте, і хай мрії збуваються тільки в кращу сторону вашу. Да, тому дякую, все, я більше не буду займати ефіру. Я вам дуже вдячна за ту можливість поспілкуватися з вами. Дякуємо вам. Дякуємо. Максим Анатольович, вас не чутно, мікрофон. Дякую за запитання, дякую за відповіді. Всім нам миру, от, порозуміння і дійсно наше завдання – жити далі. Я думаю, що це найважливіше посланництво, найважливіше завдання і доручення, яке, мені здається, нам треба прийняти на себе. Дякую. То тоді зупиняємося.